Історична довідка. У 1998 році вперше на чемпіонаті Європи, виступаючи на байдарці четвірці, спортсмени ФСК «Хімік» Микола Зайченков і Михайло Лучник завоювали срібні медалі в складі збірної команди України. З тих пір у складі збірної України завжди були представники ФСК «Хімік», які завоювали на чемпіонатах Європи та світу 50 медалей. За час роботи клубу було підготовлено 52 майстри спорту України, 13 майстрів спорту міжнародного класу, 3 заслужених майстри спорту України. Что вот есть любовь к сбору. Потому что если бы его не было, у нас бы, может быть, Юра не состоялся.